Росія провокує нові ядерні перегони між країнами. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню «Більд». Політик зазначив, що Москва, модернізуючи своє ядерне озброєння, змушує інші держави також розгортати свої ядерні програми і водночас порушує договір про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності, укладений між РФ і США ще 30 років тому. Нагадаю, минулого тижня США з'ясували, що Росія збирається розробити і випробувати нову ракету середньої дальності. У Москві цю інформацію не підтвердили, але й не спростували.